tyle, co ja znaju, widruził, ale nie znaju, która wersja prawdziwa. Jedna wersja to jest taka, bo nawet każą, że i się żyje toj w Bartoszycach, że win był na Syberii nawet, ale nie znaju, czy prawda to jest. Więc jedna wersja taka jest, że win był młodym chłopcem i wyszedł zbierać chrust do palenia. I jak raz nadeszła i zauważyła go polska rozwitka. I win wже не йшов до бункера, тільки то, і його злапали. Ну і там його били. І пізніше кажуть, той поручник до нього, що ті ніц не бенже, тільки повідь, чого ти тут єстеш сам. І що ти тут робиш. Ну і він повідь, де той бункер є, де ти сидиш. No on nie chciał powiedzieć, ale jak go zaczęli tam tłuczyć, każe, o, trzeba ten pniak podnieść i tam je wejście. To jest jedna wersja. Druga wersja jest taka, że dwóch chłopców poszło po harczy bez i wertali z harczami, a że był jak raz przypał śniżok, Сніжок, і за слідами військо, акція, і так само вони вже було не пішли там до того, тільки вже було десь пішли інде, а вони думали, що зараз сховають там до той Криївки, і прийшли аж де Криївка була. І там їх злапали. Як їх злапали, і почали їх мощно катувати. Як їх почали катувати, і один не міг витримати і признався. Так само каже, що оту, бо той поручник був два рази на ту акцію там висланий, де ж хтось вже зрадив, що там мусить бути. І доводиться дивізії Сянока. Другий раз, а він там проклинав його, мовить, курви син, ту ніц нема, що я бенде ту шукав і бенде ще ту меншу. Розумієш, не то. Але пізніше, як полапали того, і той ще признав, де є той вхід, і вони там зробили акцію. Але не могли їх звідти там в того, то він послав до села, по солому і до той діри вони напхали і запалили. І гранати там кидали до того входу. І там ще як запалило, ну а там мали, шпітальці мали і бензину, і то, до огрівання, і все. І там почало той дим, і той дим почав їх там душити. Ну і вони ще там закінчили.